Друзі, ви дивитесь обличчя. Мене звати Дмитро Чистяков. Сергій Ніжинський, мій гість сьогодні, людина, яка допомагає українцям вижити. Сергій Ніжинський, амбасадор американського фонду Help Heroes of Ukraine. До 2020 року був держслужбовцем. Потім почав працювати в ООН та різних міжнародних проєктах. Коли почалася повномасштабна війна, вирушив на кордон з Румунією організовувати пункти обігріву для українських біженців, для жінок з дітьми. Допомагав з евакуацією та розселенням. Потім приєднався до американського фонду Help Heroes of Ukraine. Організація працює за кількома напрямками. Забезпечення українських воїнів спорядженням та обладнанням, гуманітарна допомога мирним жителям, що постраждали від бойових дій, втратили рідних або залишилися без житла. Медична допомога для лікарень, поранених воїнів та цивільних. Відновлення пошкодженої від обстрілів цивільної інфраструктури. За рік Великої війни фонд Help Heroes of Ukraine відправив до України гуманітарних вантажів, амуніції, обладнання та техніки на суму понад 40 мільйонів доларів. З них 27 мільйонів – це військова допомога. От почувши такі суми велике, так, можуть подумати глядачі, що за ці гроші вже можна було вдягнути не тільки всю армію, а й Нацполіцію, і ще й б залишилося мільйони доларів. Але все одно потрібна і потрібна допомога далі. От на що в першу чергу витрачаються ці гроші? Ви знаєте, потребу, по суті, формує соціум того ОТГ, в якому знаходиться наш волонтер. Він вивчає потреби регіону, потреби самого ОТГ, і це коли ми говоримо про цивільне населення, і починає реагувати. Інформація поступає до нашого штабу в Чикаго, де Роман Заболотовський, директор виконавчий, опрацьовує і вже передає цю інформацію колегам, де починається збір фандрейзинг коштів на закупки того чи іншого матеріалу чи продукції. Це коли ми говоримо про цивільних. Да, якщо про військових? Якщо про військових, спочатку, ну, по суті, фонд створювався на другий день повномасштабного вторгнення. І спочатку була допомога від української діаспори в Чикаго з усіх сторін. Це приносили продукти харчування і одяг. Однак, коли почалася співпраця з батальйонами, з підрозділами, з головним штабом, то потреби, звичайно, були різні. Різноманітні абсолютно. Наша була мета – це чітко зрозуміти, якій людині, якому батальйону, куди саме потрібно доставити берці, бронежилет, тепловізор, тому що ми отримали протягом першого місяця реєстрації, це нереально швидкі терміни, ліцензію на товари подвійного призначення в Сполучених Штатах. Бо ми є американський благодійний фонд з представництвом в Україні, з складом у Львові. І, звичайно, що коли ми в кінці року почали підраховувати, то скільки ж було проведено допомоги, то наш голова Ігор Терлецький, коли почали на нарадах підбивати підсумки, ми підрахували, це більше 40 мільйонів доларів США допомоги, з якої 27 мільйонів – це були кошти, витрачені на допомоги армії, і 13 – це була допомога цивільному населенню. Ну, ми розуміємо, що так, дійсно, на другий день війни великий фонд з'явився, і перші місяці була потреба, тому що ніхто нічого не розумів. Зараз другий рік війни. І все одно є нестача, невже того, що дають західні партнери, там форму, тепловізори і так далі, не вистачає. Все одно є збори для військових. Ви знаєте, ми читали, по суті, і теж задаємося деякими питаннями. Однак, коли ми читаємо, скільки Україні обходиться один день війни з Росією, це мільярд доларів. Ви уявіть, це кожна сфера потерпає від бізнесу до військових. І коли ми почали, по суті, формувати потребу, у нас були контакти напряму з батальйонами. І ось ці 15 тисяч солдатів, які були вдягнуті завдяки чіткій інформації, що їм потрібно нашим фондом. Це дало нам такі додаткові крила і далі продовжувати і фандрейзити. Бо спочатку, по суті, хлопці, які створювали благодійний фонд, це були представники логістичного бізнесу Америки.
І десь колись вони були конкурентами між собою, але зараз вони всі об'єдналися. Вони почали поповнювати особисто. Кожен співробітник по 10-20 доларів мінімум щоденно направляв на фонд. Потім юридичних осіб підключили, Америки. Потім діаспора підключилася. І таким чином, по суті, довелося об'єднувати і українців, які за кордоном. То це дало такий певний поштовх і стимул один одному допомагати і формувати потребу. Потім у квітні минулого року фонд підписав меморандум з Валерієм Залужним, головнокомандувачем Збройних сил України, для того, щоб чітко розуміти потребу. І протягом року фонд надав 127 автомобілей американських, це пікапи і хамери, для ЗСУ. Тобто ви офіційно все робите для ЗСУ вже, так, за контрактом? Розумієте, меморандум з одного боку не несе зобов'язань, бо це меморандум про співпрацю. Ми показуємо свої наміри прозоро, чітко передавати гуманітарну допомогу. Ми не зацікавлені в тому, щоб десь вона пропадала, чи десь вона була підзвітна. Ми все ставимо на облік, присвоюємо індекси кожній речі, ставимо на обліковий центр, передається під акти виконаних робіт, і кожен солдат, який знає про Help Heroes і є на передовій, він ставить свій підпис або його керівник батальйону. Тому у нас дуже все, з одного боку, бюрократично, але з іншого боку, ми робимо все можливе, щоб ця бюрократія займала лічені хвилини. Ну, тобто, контроль ведеться, так? Немає такого, що ви передали якійсь установі, наприклад, так? І воно десь, вибачте, ну, все ж таки, я думаю, може таке бути, що, ну, не те, що загубиться, а просто лежить, чекає часу, коли бійці збирають там собі на бронежилет, він десь лежить. Звичайно, є випадки, коли про які теж ЗМІ бачили, що деякі фонди якось цей товар по-іншому використовують, чи не за цільовим призначенням, чи є ознаки розкрадання. У нас, слава Богу, наче таких випадків не було. Ми дуже так орієнтуємось на свою, по-перше, репутацію. По-друге, ми перевіряємо тих осіб, з якими ми працюємо навіть в армії. У нас є свої відповідні канали. Моя мета, як представника і бренд-амбасадора фонду в Києві, робити все можливе, щоб був максимально чіткий контроль передачі цього товару. Ну, як кажуть, з рук в руки, так? Так. І у нас була ситуація, наприклад, коли ми передали автомобілі, і ми бачимо, що штаб не передав тому батальйону, що є. Відповідно, знаючи українські реалії, ми почали зразу думати, що сталося. Десь, мабуть, корупція. Потім ми з'ясували, що була проблема з коробкою передач. І просто налагодили. Але ми це вияснили, в чому була причина затримки для передачі конкретному батальйону. Тому іноді доводиться вникати не в свій мікроменеджмент, але це дає кінцевий результат. Бо так, ми всі орієнтовані на результат. Про гроші чому я запитав? Тому що люди, прості зараз українці, які перші місяці, тижні війни дуже активно донатили, то зараз, ну, це не так. І волонтери кажуть, що все важче і важче робити збори, особливо великі. Тому що, ну, якщо по 10-20 гривень люди ще донатять, то там 100 тисяч, як раніше, вже ні. Тому що люди думають, що ось, дивіться, нам Америка зараз дає пакет великої допомоги, там мільярди, ага, ось і Євросоюз дає нам, і тут ще нам дали, а на що тоді мені донатити, якщо нам стільки всього дали, ага, цього не роблять. От як пояснити людям, що все одно війна не закінчилася? Це важливо пояснювати кожному з нас кожен день, по суті. Але я нагадаю, що наш фонд з одного боку є американським. Це американська юридична особа. І коли ось в кінці року було підбиття підсумків волонтерської діяльності, то про нас фонд взагалі ніхто не згадав. Знаєте, там роздавали багато різних нагород всім, хто якимсь памперсами допоміг, все. Ми не йшли ні за якими нагородами. Ми це все одно будемо робити постійно і контролювати те, що ми робимо, бо люди, які з бізнес-сфери, вони завжди орієнтовані на результат, а не на процес. Знаєте, як казав з Big Money, що потрібно, що важливо, процес чи результат? Для нас важливий результат. Тому що ми робимо такі процеси, які по суті роблять нам той результат, який армія може собі дозволити, скажімо так.
Але, звичайно, є різні історії. Ми начувані від багатьох наших друзів з інших фондів, від інших волонтерів. Де, звичайно, є корупція, тому десь хтось телефонував і просить надати якісь товари без документів, без актів виконаних робіт, без обліку, взагалі без індексації цього товару. Це неприпустимо для нас. Більше того, коли у нас потрапляє запит, ми його передаємо на опрацювання в Сполучені Штати, для кого, як, все, у нас такий певний консиліум, назвемо це так, ми визначаємо людину, ми дізнаємося, хто ця людина, ми чекаємо репутацію, у нас своя йде верифікейшн процедура, кому ми передаємо цю потребу. Більше того, ви правильно кажете, що з одного боку люди втрачають вже, знаєте, не те, що інтерес допомоги, а просто, як кажуть, втомилися від війни. Це дуже просто зробити, як не втомлюватись, подивитися декілька відео, як наші хлопці в жахливих умовах, в грязі, під нуль стоять в окопах і 3 дні без їжі, без нічого, просто боронять країну. Я думаю, це непоганий мотиватор для кожного, щоб просто підняв одне своє місце і почав донатити. Але в нас з України дуже мало донатів. У нас в основному іноземні донати на наш фонд. Там не втомилися донатити, до речі, американці? Ви знаєте, вони втомлюються постійно, але потрібно щось вигадувати, якісь робити фандрейзинові запити, якісь новинки. Десь ми робимо це з українським бізнесом, виробниками. Десь ми робимо підтримку спорту, тому що ми знаємо, що спорт дуже добре промотує державу і Україну в цілому. Ось нещодавно ми привозили дітей з Харкова, хокеїстів, які з одного боку є представниками Харківської хокейної школи, Харківський Берсеки клуб, а з іншого боку це, по суті, переселенці, діти, які мігрують спільно з батьками, з тренерами вже в 3 міста – Вінниця, Кременчуг, і вони знаходяться без форми належної. І в нас була можливість, ми організували турнір в Штатах для наших дітей. І для них був шок, бо деякі з них тікали по мінному полі з Куп'янська. А зараз вони в Чикаго виграють в Америці. Ви розумієте, що це для них емоційний такий сплеск. І вони промотують уже на цьому рівні Україну. Вони вже знайомляться з діаспорою, яка їм допомагає і допомагала в цілому. І взагалі є уявлення про те, що у іноземців, що ось такі історії, які діти розказують, як вони добиралися додому, по мінним полям, повірте, це теж відіграє хорошу роль. Така розмова з іноземцями, вона дає результат. Тому треба ініціювати спортивні заходи, соціальні. Це все дає відповідну користь, намагатися це монетизувати для фонду. Тому що, наприклад, в Штатах без ліцензії відповідної ти не можеш придбати товари подвійного призначення. В Україні іноді ти зустрічаєш, що хтось тобі десь на руки, на якомусь базарі може щось продати. Це неприпустимо взагалі. Це корупція і в Штатах, і в Євросоюзі. Тому облік – це дуже важливо. Але я вам скажу, що зараз є такі ситуації, як ви кажете, коли дзвонять, телефонують і запитують, а дайте нам тепловізор, а дайте нам бронежилет. А ми дізнаємося, що хлопці знаходяться на Хрещатику в ТРО. Ну то навіщо тобі тепловізор в ТРО, на Хрещатику, коли у нас батальйони 23-я, 57-ма бригади, то вони взагалі потребують найбільшої допомоги, наприклад, щоденно. І ми їм не встигаємо допомагати, а не ТРО, яке на Хрещатику. А ці батальйони де знаходяться? Яким ви допомагаєте зараз? Скажімо так, у нас карта допомоги від фонду, вона масштабна від Авдіївки до Бахмута. Зараз Бахмут, безумовно, є №1 по допомозі, по реагуванню на допомогу. Треба на резину зимову, літню, на автомобілі, тому що деякі автомобілі, вони, наприклад, вони не підлягають ремонтуванню. Десь ми намагаємось доставити самі колеса, тому що дуже багато снарядів і скла, де потрібно просто проїхати. Ти проїжджаєш 2 метри, в тебе розрізається все скло.
Тому багато таких ситуацій. Але є, наприклад, організації, які кажуть, дайте нам безкоштовно щось, а самі паралельно збирають відповідні кошти. Ну, наприклад, на тепловізор. Він коштує там в Україні десь 5, 6, 7 тисяч доларів США. Фонд, маючи можливість майже по собівартості, підкреслюю, діставати такі речі в США, каже, що друзі, не переплачуйте в два рази, в три рази. Ми вам допоможемо купити. Ми не можемо все дати безкоштовно. У нас там є можливість, наприклад, купити там 20 тепловізорів, вже їх роздали, ще можемо 20, але по собівартості. То купуйте в нас, ми робіть замовлення, ми з поставщиками переговоримо, вони донесуть. Деякі фонди відмовляються, кажуть, ні, ми самі будемо збирати, переплачувати. Ну, так вигідніше, да, їм, мабуть. Тому, розумієте, у нас своя філософія, стратегія поведінки. Знову ж таки, кажу, вона орієнтована на кінцевий результат, на перемогу. Ви сказали про автівки, які потрібно постійно ремонтувати. Ми до запису з вами говорили. Зараз попросимо фото показати цієї людини, яка в Чикаго ремонтує автівки. Девід Бобік. Це механік, він член нашої команди і допомагає багато ремонтувати, придбати на аукціони, ремонтувати і вставляти нові деталі. І потім ми передаємо, закупаємо ці деталі і ремонтуємо і передаємо в Україну. Тобто він там знаходить ці автівки? Так, автівки купуються на аукціоні, дехто їх передає, робиться огляд автомобіля, в якому він стані, що не вистачає, докупається і обладнується, мінімізується, скажімо так, відповідна трата на закупку деталей, він витрачає на це разом з командою з нашою десь 2-3 місяці. Це якщо так, щоденної роботи. І потім, коли вже машини, автомобілі готові для передачі, оформлюються відповідними актами для перевезення в Україну. З України складу вони передаються на розподільчі центри і відповідно до потреб вони переходять по номеру кузова, по всім деталям. Тобто це ще, знаєте... Це великий процес. Да, здавалося б, так просто там, просто автомобіль якийсь. Але, знову ж таки, рано чи пізно війна закінчиться і всі військові і всі хлопці, які були залучені, вони повинні бути підтверджені, ці автомобілі, вони повинні бути на обліку. Бо якщо автомобільний облік, ми бачимо елементи корупційних схем. Тому, щоб їх не було, треба робити все чітко і передавати на баланс отримувача. Публічно, офіційно, під акти, під відеозапис. Ми це все робимо. Ви повернулися, я знаю, зі Штатів, буквально так, нещодавно. Так. Ви там що робили? Ви спілкувалися з сенаторами? Тобто виконували роль диппредставника, правильно? Так, у нас, я представляю інтереси Організації Об'єднаних Націй в Україні, я є експертом, тому я виступав в Нью-Йорку на асамблеї по протидії насильству на кордонах і сексуальним злочинам. І також я був в Чикаго з відповідною місією, тому що фонд, який зараз розширяє, як я вже сказав, компоненти своєї діяльності, співпраці з юридичними і фізичними особами, дуже важливим є елементом – це донесення чіткої інформації до сенаторів. Сенатори, які так само, як і в Україні, є політиками, які переслідують інтереси партій, звичайно, що не будуть на першому місці ставити Україну. Тому наша мета була перша – це бути присутнім під час розгляду вагнерівської справи, Вагнергейта. Ми брали з фондом участь у цьому заході і робили свої коментарі, зауваження, як небайдужі правники і як небайдужі волонтери щодо цієї справи. Ми передавали ту інформацію, яку нам хлопці з окопу передають, що важливо донести, про які правопорушення треба говорити, тому що хлопці, які по суті воюють, вони бачили, яким незаконним способом, з грубим порушенням міжнародного гуманітарного права вагнерівці здійснюють ось ці злочини, про які весь світ говорить. Тому нам дуже було важливо присутність і фіксація цих правопорушень. Друге, у нас була зустріч з багатьма сенаторами, в тому числі від нашого штату Іллінойс, Чикаго, де українська діаспора, не тільки наш фонд, а різні волонтери і представники діаспори брали участь в донесенні інформації станом
що відбувається зараз в Україні, яка ситуація зброєю, яка ситуація з цивільним населенням та його захистом, що не вистачає. І ми, як такий Voice of America, почали, знаєте, робити адвокацію українського питання в Сенаті. Це було дуже теж таким важливим нашим елементом. На них також потрібно якось заходити цікаво. От як ви розповідали про простих американців, так, що через спорт ви розповідаєте, наприклад. Тут же, мені здається, їм теж вже, ну, не скажу набридло, але вони втомилися слухати постійно з України кажуть ось. Розумієте, коли це говорять політики, політику, це одна історія. А коли це говорять цивільні волонтери, які дійсно допомагають, які показують відповідну історію, які показують відео від солдат, і кажуть, що українців в Сполучених Штатах, за неофіційними даними, більше 2 мільйонів. Да, деякі з них мають дійсно подвійні паспорти, американські і українські. Так, деякі вже давно мають представництво, бо вони емігрували більше 30-50 років тому. Деякі народились в Сполучених Штатах. Однак це цілий осередок, який має дуже сильний вплив на американський політикум. І ми маємо, ви знаєте, багато прикладів, коли американські представники українського походження брали участь у різних політичних ситуаціях в Україні. То наша мета, як волонтерів і представників української діаспори в Чикаго, це донести сенаторам, що підтримка українського питання є номер один. І якось наш голова Ігор Терлецький зустрічався з сенаторами, і сенатори йому особисто сказали, що так як українці воюють за Україну, я б хотів, щоб ці люди проживали і воювали так само за Сполучені Штати. І вони будуть так робити, бо вони мають громадянство Америки, мають подвійне громадянство. Тому цей дух, він передає, ну дійсно, український дух передається по всьому світу. Але про нього треба говорити постійно, кожен день на всіх, скажімо так, заходах, які тільки є. Ви також зараз згадали про те, що виступали в Чикаго, розповідали про те, що є цей пункт, де звірі стоять, да? Коли наших людей просто забирають дітей, просто ворують з України і в Росію вивозять. Ви експерт з міграційного права. Чи є якісь цифри, як багато... Ми знаємо про офіційні цифри, але ж, я думаю, набагато більше дітей просто тишком-нишком вони вже вивезли. Абсолютно. Так само, як і потерпілих. Ви ж знаєте, що коли Міжнародний суд оголосив Путіна злочинцем офіційно на весь світ, то шукали різні способи під час війни це зробити. І саме питання з захисту, а точніше з викрадення дітей, яке фігурує в цій справі, більше 22 тисяч дітей з Маріуполя було незаконно вивезено на територію Росії, це є колосальним злочином і грубе порушення конвенції захисту дітей. Тому що, по суті, діти втратили не просто родини, а міжнародне гуманітарне право і соціальна хартія визначають, що інтереси дитини є понад усе, номер один в світі. І під час військового стану і війни усиновлювати дітей забороняється. І коли ми чуємо від представника Уповноваженого з прав людини Росії про те, що ці діти знаходяться в прекрасних умовах, в якихось сім'ях, а потім бачимо з вами відео десь у соціальних мережах, десь вони солдатами, хлопчики, дівчатка, і після тих кейсів, які ми з вами знаємо в Бучі по насильству, не те, що довіри немає до цих людей, а це просто злочинці, які повинні бути покарані, і дуже важливо це фіксація оцих злочинів. То я не можу навіть і приблизно сказати, яка кількість викрадених дітей і незаконно позбавлених батьківства. Оце дійсно проблемне зараз питання. Я знаю, що у вас скоро конференція буде щодо сексуального ще, да, насильства. Так, так. Я думаю, там буде розглядатися і питання щодо дітей. Ви знаєте, є ще інша ситуація. Зараз в світі відбувається тенденція, коли сім'ї, які виїхали за кордон і знаходяться більше, ніж один рік, часто вступає в силу європейське право щодо захисту цих дітей в
тій країні, де вони зараз перебувають. І коли мати з дитиною довго там знаходиться, є кейси, на жаль, в Італії, коли сім'ї, коли соціальні служби позбавляли прав на виховання і на догляд дитини і переміщали дитину в відповідний заклад. Це вже зараз сталося? Це вже зараз сталося. І ми... З нашими вимушеними біженцями? Так, так. І це сім'ї, де батько воює, мати знаходиться за кордоном з дитиною, а соціальні служби деякі кажуть про те, що ну що ж, ви в жахливому стані знаходитесь, у вас жахливі умови, ви не можете опікуватись, ми позбавляємо вас піклування і так далі. Тому це зараз... про житлові умови, так, так вони так кажуть? Бо є різні дійсно історії, тому наша мета зараз, в тому числі і фонду, і думати і про цей компонент, тому що, ви ж бачите, війна принесла дуже багато викликів, і адвокаційні питання, адвокаційний захист наших громадян – це теж колосальна робота. Цікаво, чому вони просто не допомагають? Так, вони ж розуміють, що це біженці, вони ми, вимушено приїхали до Італії. Ми, до речі, підняли статистику, от ми всі кажуть, що багато країн допомагають українцям. 1%, 1,7% з країн Євросоюзу зі свого бюджету допомогли Україні. Коли кажуть, що ось там допомагають там багато, це стан на кінець 2022 року інформація. Це ми говоримо про українців, про біженців? Ні, це ми говоримо взагалі, що, ага, що по суті бюджети європейські. Тобто 1,7, майже 2% від всіх бюджетів. І коли кажуть, що ось ми втрачаємо із-за війни в Україні колосальний бізнес, доходи, тому що війна в Україні, і ми всі кошти направляємо на допомогу Україні, це неправда. Тому що 1,7% – це, по суті, кожна 30-та кава в Італії, яка йде на сім'ї України за 1 євро. Тому я до того, що треба дуже чітко робити верифікацію, доносити цю інформацію, так само, як і кошти, які виплачує Євросоюз країнам на підтримку українців на місцях. Це не є кошти платників податків країн Євросоюзу. Це є кошти з резервного фонду Євросоюзу, які допомагають українцям. Більше того, ті українці і витрачають ці кошти, роблячи товарообіг прямо в тій країні, де вони знаходяться. Але наша мета, я ж кажу, це робити свою роботу як фонд, це продовжувати допомагати максимально тим людям, хто найбільше цього потребує і не очікує. Бо ви знаєте, часто люди, які взагалі не просять допомоги, вони більше всього і потребують. І ми знаємо такі випадки в Бахмуті, ми знаємо такі випадки в Авдіївці, в Сумах були ситуації. Тому ми завдяки такій великій мапі волонтерів в різних куточках це намагаємось верифікувати. Але закінчуючи тему біженців наших, що їм робити в таких випадках? Адже ну звертатися в посольство – це найперше, але ми знаємо, що дуже часто там великі черги. Посольство маленьке, там мало співробітників. Ви знаєте, в залежності від країни. З одного боку, Сполучені Штати започаткували програму ось цю U4U, яка допомагає переїхати в США. Так само і канадський. Про Італію, наприклад, цей приклад, Італія, який ви навели, що тій жінці робити, в якій от зараз забирають ось дитину? Ось це якби є ключовий такий спір, я думаю, між країнами. Моя особиста думка, як фахівця з міграційних і соціальних питань, як юриста, це створити певну комісію між двома країнами. Хай вона буде на базі Міністерства закордонних справ, хай вона буде на базі посольств, але не може в односторонньому порядку державний регулятор чи державний орган позбавляти опікунства в сім'ї, яка дійсно ховається від війни. Ця країна повинна максимально захистити або сказати, що у нас немає можливості захистити. Просто я намагаюся зараз згадати якийсь прецедент. Ну, наприклад, коли дуже багато от в 10-х роках було біженців з Сирії, вони жили в палатках, в пустелі, але я не пам'ятаю, щоб таке було, щоб дітей просто забирали. Хоча багато європейських країн тоді їх прихистило. Я хочу сказати, що свого часу, коли координували діяльність соціальної сфери, питання усиновлення міжнародного дітей, зокрема країнами Євросоюзу, саме українців, було одним з пріоритетів. По міжнародному законодавству іноземна сім'я не могла усиновити здорову дитину з України. Це був пріоритет на усиновлення мають українські сім'ї.
Саме тому ми виступали і як фонд, і як багато наших волонтерів за прийняття Гаазької конвенції, яка б дала можливість, по суті, не просто спростити питання усиновлення, а його, ну, зробити його більш прозорим. А зараз, ви уявляєте, багато викрадених дітей, багато виїхало, багато сімей беруть їх на допомогу на усиновлення, а потім роблять рішення судів в Європі, що вони є їхніми опікунами. Що, а за міжнародне законодавство забороняє це робити, тому що основна мета – це до тих пір, поки не буде встановлено, що з твоєю сім'єю, чи вона померла, чи її вбили, до встановлення цього факту і до процесу закінчення війни, процес усиновлення заборонений. Тому треба це відстоювати, так само, як ми це відстоювали по вагнерівцям, доносити позицію не від політиків, а саме від громадянського руху. Я знаю, що і вас особисто торкнулося міграційне питання, та, коли ви також змушені були родину свою відправити за кордон. Так, це досить неприємні спогади, але це був період, коли я знаходився під час виконання своїх, я називаю це, громадянських обов'язків на кордоні Парубне, Румунія і Парубне, Чернівці, Румунія, Сірет. Коли просто автобусами приїжджали чоловіки, просто вигружали, як то кажуть, свої сім'ї, прощалися, це сльози, це віче, це дорога в нікуди, це не розуміння, коли ти зустрінеш свою сім'ю взагалі. І це відбулось, ну, такі, знаєте, дуже важкі відбулись процеси. Чоловіки передавали дітей через загорожу, тому що не пускали нікого. Ну, чоловіки і не рвалися, бо вони розуміли указ президента і підтримували його. Просто кожен виконував свою функцію. Через загорожу, що мається? Через паркан кордону, тому що була такий наплив людей, що не можна було і мінус 11 було градусів, як морозу, як зараз пам'ятаю. Температура була жахлива. Багато хто втікав в чому зміг, хто в шортах, хто діти в тапочках, як от погрузились в автобус, так і їхали. І ви уявляєте, мінус 11 градусів. І діти всі виходять на кордон, черги. Шок для всіх, для румунської митниці, прикордонників, для української. І це діти. З одного боку, ти не повинен їх затримувати на кордоні, з іншого боку, може бути викрадення дітей несанкціоновано. І треба теж це фільтрувати, це питання юридичне. І ми створили були центр евакуації на кордоні з Парубним, такі пункти обігріву. Це зараз вони вже тут називаються пунктами незламності, вже створюють деякі міжнародні організації. А ми скоординувалися і зробили такий шелтер для того, щоб мати могла змінити памперс дитині, нагодувати його молоком, обігрітись лампою, УФО якоюсь, отримати інформацію, як пересікати кордон і куди їхати, де знайти верифікованого волонтера, бо скільки було сексуальних злочинів на кордоні, коли жінка переходила і сідала до якогось незрозумілого волонтера в Польщі, Румунії, і він її відвозив в незрозуміле місце, а вона без мови взагалі, із Nokia телефоном навіть не знала, куди зайти. Це багато було зі сходу таких кейсів. Тому ми намагалися це таки зробити, робити на кордоні шелтер, щоб там допомагати, і якось реагували вже на тому початку. Ну і відповідно я свою сім'ю так само прощався в тому пункті про перепустку. І як на цих фотографіях, в цій куртці, я, мабуть, в мене вона була і спальним мішком, і курткою, і захистом, і я в ній 4 місяці проходив, то вона вже така відома там на блокпості, ця куртка. Я думаю, в кожного є така куртка, війни. Я пам'ятаю, так, що так, в перший день я думав, це буде недовго, і вдягнув чомусь білу куртку. Ну, так, я знаю, що ви свою дитину також так через паркан передавали. Так, І ця фотографія стала знаменита. Я до цього веду, так, про те, що ви розповідали перед записом. Ця фотографія стала знаменитою. Зараз багато в Берліні, в Італії на неї звернули увагу. Вона отримала там ряд нагород. По суті, це було прощання з сином. І дружина просто на айфон сфотографувала ці фотографії. Ми просто виклали їх в інтернет, як така остання згадка, останнє прощання. І зараз ми, як фонд, підтримали
спільно з багатьма бізнесменами України і робимо такий фандрейзинговий рух з метою теж збору коштів, допомоги дітям, причому дітям, які військовослужбовці ЗСУ, які переселенці, і намагаємось робити, я ж кажу, різні заходи, івенти, привернення уваги до українського питання, бо воно затихає. І тут треба така, знаєте, енергія і для себе мотивація щось робити, і не втрачати цю надію, мотивувати ще й других намагатися це робити. Тому не почати край роботи, але краще бути в Україні мотивованим, ніж без мотивації за кордоном. Це дійсно. Ви почали ще відбудову, займатися відбудовою. Це ви розумієте, що вже скоро буде перемога і фонд перепрофілюється, так вже не потрібно буде так масово допомагати армії, і ви збираєтеся займатися саме відбудовою? Ви знаєте, відбудовою займається держава, вона залучає фонди, більше того, є у нас відповідні державні заходи і форуми по відбудові, ви ж знаєте, що там так. Швеція. Але ж у вас теж є такий напрямок? У нас є не скільки напрямів, як ми ініціюємо відновлення інфраструктурних об'єктів, які дійсно такі критичні, про яких не буде діла, скажімо так. Це мова йде не тільки про якісь школи чи садки, мова йде і про госпіталі. Мова йде про навіть банальні речі, як відновлення гуртожитків, відновлення тієї спортивної арени, де хлопці з Харкова приїхали. Причому мета не просто збирати донейшени і починати підрядні роботи під час війни, коли над тобою літають ракети. Це йде верифікація, де саме робити цей об'єкт. Але процес треба цей запускати вже, тому що якби ми, наприклад, перші місяці не почали активно займатися гуманітарною допомогою, то цей процес доставки за 24 години з Америки у Львів гуманітарних вантажів, це було б неможливо зробити. Це, знаєте, було на такій ейфорії, коли літаками доставляється. Це неймовірно. Це траками везуть, і потім доставити його на передову через волонтерів, які пробираються і доносять ці бронежилети, берці, тому що хлопці були в жахливих умовах під час холоду. Оце був дійсно такий челендж. Але зараз це вже стає таким, знаєте, звичкою. Знаєте, як є мем в інтернеті, коли українець п'є каву і над ним літають ракети. Звичайний ранок українця. Тому якось і ми до цього адаптуємось. Після перемоги чим будете займатися? І взагалі, якою ви бачите от для себе? Що це буде? Це буде відпочинок після... Ви знаєте, я сьогодні, до речі, вранці зустрічався з рядом психологів і дитячими психіатрами. У нас в Україні дуже є таке явище, як ПТРЗ, коли посттравматичний синдром. Він може проявитися у кожного з нас тоді, коли ми його не очікуємо. Вночі, під час сну, може проявитися після перемоги, під час. Тому наступний челендж – це допомога пережити цю трагедію військовим і їхнім сім'ям. Тому що наступний виклик, він уже в нас починає проявлятися, ці певні фобії, певні психологічні проблеми у людей. І наша мета далі підтримувати цей напрям в допомозі саме психологічній реабілітації, знаходження роботи для військових, максимально допомогти їм знайти житло або знайти якесь фінансове рішення, тому що багато з них не володіють гарними цифровими навичками чи фінансовими. І мета просто розказати, що окей, в тебе там буде така пенсія, вона там дуже мала, і для того, щоб ти зміг прожити, в тебе є два варіанти. Або піти на роботу, але що ти вмієш? Ти вмієш воювати, ти до цього був будівельником, ти до цього був юристом, ти до цього був медиком. Але ти можеш влаштуватись на роботу. Ти можеш ті гроші, які в тебе накопичились, десь вкласти в приміщення і здавати його в оренду. Тобто, по суті, це розвиток фінансової цифрової грамотності для військових і для їх сімей. Це психологічна реабілітація колосальна. Це підтримка розвитку дітей і мотивації, тому що кожен з нас хоче жити в Україні.
І ви знаєте, після перемоги, то це як після перемоги будь-якої команди, хочеться насолоджуватися тим, що ти українець, що ти переміг, і тобі не соромно перед твоїми дітьми. Оце найголовніше, мені здається. Знаєте, ви на початку розмови сказали, що про ваш фонд в кінці року ніхто не згадав минулого, коли підбували підсумки. Ну, якось, не знаю, мені образливо стало. Тому зараз я хочу, щоб вже глядачі наші зрозуміли, чим займається фонд. Да, я бачу прапор вашого фонду за спиною. Давайте розвернемо його. Хочемо, це наш прапор, він є не просто українським прапором з нашим надписом нашого фонду. Ми його розвішуємо на тих точках, щоб показати присутність українців в Авдіївці. І ми намагаємось підтримувати бойовий дух хлопців, тому що коли вони бачать цей прапор, ось розгорнув, на багатьох блокпостах, на багатьох точках, то вони знають, що тут були хлопці, які допомагають або вже допомогли. Тому я думаю, що буде символічно вам на згадку залишити цей прапор. У нас буде, так. Ми часто цей прапор даємо штабу для того, щоб він зробив підписи. Хлопці з батальйонів роблять підписи, ми їх передаємо також на фандрейз в Чикаго під час концертів. І гурт «Без обмежень», і «Бумбокс» багато брали участь в підтримці нашого фонду, збирали кошти. Ось машини, які ви бачили на екрані, це теж завдяки фандрейзерних програмах. Тому Help Heroes of Ukraine – це кожен українець, який робить великий вклад у перемогу. Дякую вам дуже. Heroes of Ukraine – це назва організації, яка допомагає людям. І ми дякуємо вам за те, що ви це робите, і за те, що не припиняєте це робити, і за те, що знайшли час. А я знаю, що його не так багато у вас. Дякую. Я принагідно хочу теж подякувати за запрошення і передати вітання засновникам фонду Ігору Терлецького, Роману Заплотовському, і сказати, що не сміє бути в нас страху. Ідемо тільки до перемоги і вперед. Дякую. Дякую вам. Друзі, це був Сергій Ніжинський, амбасадор фонду Help Heroes of Ukraine. А марафон триває.